Та жінка не мала імені, не мала прізвища. Вона була номер 559. Це конкретний, у нас це жінка. Вон там бачите костюм жіночий, чи шафтарка. А тепер от зверніть увагу от на ці речі. Що вона по градусний мороз. Оцих чуня, я не знаю, хотів би, щоб ви їх побачили краще. Бачите, вони навіть не на фабриці зроблені, а просто склепані там вже в констаборі. 42-градусний мороз, вже ваші прабабусі їх посилали, вони сапували в тайгу. То моя знайома, хай би вона почуває вже нині, їй було 19 років, коли її посадили. За те, що в неї була вишивана блузка, світлі коси такі, як у вас, і голубі очі. І вона розмовляла українською мовою. І коли її вдарив один за чобілкою, вона сказала українською мовою до цього НКВД-ста. Ну він може просто хотів зачепитися, але видно, що був на підпитку. І вона йому так різко відповіла. Цього було достатньо, що її концтабір засадили. Розумієте? То вона казала, що поки вони йшли в тайгу, ці чуні намокали. Поки вони пиляли за дерево, вони примерзали до них. І за тих неповних 6 годин в цих жилих бараках, які наскрізь будувалися, вони не завжди відмерзали від них. Це навіть зараз, які вони мокрі. От тут зараз подивитися. А в той час є одна жінка, яка сиділа в цьому карцері. Ще живе в Тернополі, старенька така. То вона казала, що тут було мокро, і їх 7 дівчат тримали одночасно. Так воно просто в болоті мокро. Ці камери, тут ще одна вона має. І камера, в якій розстрілювали. Оця камера там ззаді, це, власне, камера смерть не розстрілювали, а тримали тих, хто засуджені були на смертній карі. А вони мали право 10 днів послати заяву на те, що на перегляд суду, розумієте? І тих 10 днів, коли вони чекали на рішення цього, то вони чекали у цій камері, яку назвали так, камера смерті. УПА, бачите, дивіться, це не політична організація була. І не вірте цим брехням, що це були якісь націоналісти політики, значить, якісь. Це була військова організація, в яку входили загони. Туркмені, козаки, росіяни, до речі, радянські офіцери, які пішли проти сталінського режиму, їх дуже багато було керівниками, командирами тих груп і тих загонів. Розумієте? Але хочу вам сказати, що бачите, Ніл Хасевич, такий знаменитий наш художник, дитиною він з мамою приїжджав на фірі через колію, потяг вбив маму на смерть, йому відтягнув вище коліна. Він став інвалідом. Ну, був надзвичайно талановитим. Поступає в Варшавську художню академію, блискуче завершує там навчання. Значить, я щоб коротше. І в 29-му році, тоді не було таких протезів красивих дали. Ви, звичайно, впав куля була така, знаєте, дерев'яка, яка стукала отак. Вступає в організацію українських націоналістів. А потім, в 42-му році, вступає в українську повстанську армію. І якщо Шухевича вбили в 51-му, то Ніла Хасевича розшукали вже аж в 52-му році на Житомирщині з його друкарні. Чим він був страшний? Він не бігав, звичайно, з автоматом і не воював в тому зумінні. Но він малював малюнки, картини, малював карикатури на Сталіна і на його кліпу і випускав газети, листівки. А тоді листівка так, приходила одна листівка на край села в першу хату. І за день вже була всім селом переписана. Це була найголовніша інформація. Радіо ж не було, телебачення не було. А інформація вважалася, це несправедливо, що там не було. І люди дорожили цим. От дивіться, це син Романа Шухевича, борця тої української повстанської армії. Він був дитиною. Його посадили разом з сестричкою. 33 роки він був в тюрмах і концтаборах радянських. Володимирської одіночки. Там його сліпили як князя Василька. А дружина в нього росіянка. Значить, нема антагонізму, це брехня. Це я ж ще раз кажу, це дурними подлинними політиками це все придумано. Розумієте, щоб нас розділити, бо як нас добре розділиш, то нам буде добре керувати, ми будемо добре мировами. От і все.